21 тисячу фунтів торгувала британка за сувеніри, отримані на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл. Запрошення на церемонію, окрім родичів королівської родини, отримали 1200 пересічних британців. Усім їм роздавали щось на згадку. Шоколадні медалі, магніти, пляшка з водою, лист запрошення та інше. І всі ці подарунки жителька Лондона Клер Олівер продала на інтернет-аукціоні. Коментувати своє рішення відмовилася, лише зазначила, що інші володарі сувенірів чинять так само.